позитивні. Багато кременчужан взяли участь сьогодні в пробізі. Приємно приймати участь в такому загальноміському дійстві. Все більше і більше кременчужан щороку приймає участь в пробігах до загальноміських свят. Сьогодні пробіг до Дня міста. Незважаючи на дощ зранку, погоду, більше ніж 1000 учасників. Раді пробігу, долучилися до такої великої справи популяризації бігу в Кременчузі. Реально круто, хороша зарядка. Враження чудово, позитивні, підтримує активний спосіб життя. Супер, вообще молодці, організація, супер, участь, теж супер. І великі, і маленькі всі бігли. Так,